зустрічі ліворуч! Руй! Чисть! Пане президенте України! Верховний головнокомандувач Збройних сил України! Почесна варта на честь вашого прибуття вишикувана! Начальник почесної варти капітан Слатвінський. Слава Україні! Ваші високоповажності, надзвичайні та повноважні посли, пані та панове, серце вільної Європи б'ється в Україні. Серце нашої держави б'ється в Києві. А серце нашої столиці б'ється тут, у Софійському соборі. Це особливе місце для нашої країни. Це особливе місце для нашого народу. Особливе місце особливої сили, яка надихає українську націю і береже українську націю, береже українську державність, коріння якої сягає не у вікове, а понад тисячелітнє минуле. Цей собор – величний і нерушимий свідок цього, і доказ цього. Він закладений понад 1000 років тому правителем нашої Київської Русі України князем Володимиром Великим, а завершений його сином Ярославом. Ярославом Мудрим. Символічно, що саме тут проходить зустріч з іноземними послами. Великий київський князь був чи не найкращим дипломатом середньовічної Європи. Філософія його зовнішньої політики – створювати не руїни, а родини. Саме родини. Його доньки, онучки та правнучки посідали королівські престоли в багатьох державах – у Франції, у Польщі, у Норвегії, Шотландії, у Німеччині, в Іспанії, Данії, Римській імперії, Чехії, Угорщині. Є мамами та бабусями для десятків європейських королів. Шановні представники держав Європейського Союзу, шановна родина, ласкаво просимо до України, до частини нашої спільної історії і нашого спільного коріння. В Софії відбувались доленосні події, ухвалювались доленосні рішення. Тут живе вічність, що нагадує нам про минуле, і енергія, що надихає нас боротися за майбутнє, за наше майбутнє. Сьогодні 99 днів, як нас хочуть позбавити і першого, і другого, зруйнувати пам'ять і знищити віру. Сьогодні 99 днів, як ми не даємо цього зробити. Звісно, не без вашої важливої підтримки. Найпростіше, чим ви можете допомогти Україні бути зараз тут. Бути в Україні. Ці слова я сказав на останній зустрічі з іноземними послами. Здається, що це було в іншому житті. Насправді ні. Насправді у цьому році. Наприкінці січня. За місяць до початку повномасштабної війни, коли були скинуті бомби і маски. Коли стало ясно, хто підставить нам підніжку, а хто плече. Я дякую всім послам, які максимально довго залишалися в Україні, тим, які максимально швидко повернулися в Україну. Я буду максимально радий всім,
хто незабаром повернеться до нашого серця, до Києва. А сьогодні я хочу особливо подякувати тим, хто всі ці 99 днів, 99 днів взагалі його не покидав. Це посол Польської Республіки Бартош Ціхоцький та нунцій Ватиканського престолу Вісвальдас Кульбокас. Найжахливіша тюрма – це наглухо зачинене серце. Це слова великого, великого сина польського народу і великого понтифіка Ватикану святого Іоанна Павла ІІ. За ці 99 днів ми переконались на 100%. Ваше серце відкрите для України навстіж. Так само завжди і відкритою буде і для вас наша держава, Україна. Пам'яткою про це стануть державні нагороди, які з великою радістю, великою повагою я хочу зараз вручити вам. Під час нашої останньої зустрічі я говорив про ще одну дуже важливу річ, про реформи, що потрібні не лише нам, що багатьом потрібно реформувати і своє ставлення, і сприйняття України, бачити її рівним партнером, бачити її союзником, союзником і партнером, а не проблемним і далеким родичем. Великою державою, а не великою територією. Я знаю, за ці 99 днів світ по-новому відкрив для себе Україну. Світ аплодує і захоплюється нашій стійкості та мужності. Розумію, хто ми, звідки ми, чого хочемо. І найважливіше, куди йдемо. Бачить нас справжніх. Так, це ми. Народ, який захищає свою свободу і свою землю. Так, це ми. Хто обирає не піти, не втекти, не здатись, не стати на коліна, а боротись і битись. Це ми. Ті, хто боронить свої домашні вогнища, очі наших матерів, посмішки наших дітей. Це ми. І саме так робили наші предки. Не одне покоління українців, які виборювали самостійну державу. І кожне наступне покоління знає про подвиг предків і готові боронити власну землю, який би окупант на неї не ступив. Щоб не змарнувати справу, не змарнувати славу наших предків, наших дідів та батьків. І тому ми стоїмо, і тому ми вистоїмо. Як і цей собор, який вистояв все. І дає змогу зрозуміти, хто такі ми, хто такі українці і чому українці точно переможуть в цій війні. Питання одне – хто гордо стане частиною перемоги, а хто потім ховатиме свої очі? Я не хочу сьогодні на цьому священному місці говорити про нечисть, навіть згадувати їхню офіційну назву. Хто це чудово розуміє весь світ. Ми стримуємо навалу окупантів 99 днів. Це чудово розуміє весь світ. Україна сьогодні – це щит Європи. Але до кожного щита потрібні мечі. Я сподіваюся, що і це чудово розуміє весь світ. Нам потрібна зброя, щоб захистити і себе, і вас, і ваші держави. Добро має бути з кулаками, а краще з хаймерсами. Підтримайте Україну, вірте в Україну. Це місце – одна із причин завжди робити це. Рано чи пізно, але завжди ми долаємо будь-якого окупанта, з якої б сторони світу він не прийшов і яку б свастику не носив на своїх рукавах. Софія Київська була закладена 1011 років тому.
Через 1011 років по тому ми започатковуємо нову традицію. Віднині саме у Софії новопризначені посли, посли іноземних держав вручатимуть вірчі грамоти. Це крок, яким Україна підкреслює своє ставлення до кожного посла і відносин з кожною державою. Ця нова традиція символізує три головні речі. Перша – довіра. Це сакральне місце для нас. Той, хто стоїть тут, має бути гідним представником свого народу. Той, хто стоїть тут, має бути щирим другом нашого народу. Друга річ – щирість. Саме щирість. З нашого боку, в цьому святому для нас місці перед Богом, Україна обіцяє бути вірним другом і надійним партнером. Той, хто стоїть тут, має ніколи не сумніватись у слові України. Третя річ – це відповідальність з вашого боку. Той, хто стоїть тут, ставиться до нас так само, як ми до нього. Його наміри завжди будуть світлими, дружба щирою, слово твердим, а дія рішучою. 24 лютого Україна переоцінила, напевне, переоцінила багато, багато речей. Зрозуміла, хто дійсно друг, а хто так, для галочки. Нам не потрібні нещирі рукостискання лише через протокол, через етикет, нещирі усмішки, нещирі слова, через звичку. Ми готові бути вашим союзником не за протоколом чи етикетом, а за совістю і честю. Ми готові дружити по-справжньому, міцно і навіки. Але ми готові тільки так або ніяк інакше. Походження слова «вірча» – грамота в українській мові просте, але, я вважаю, безцінне. «Вірча» – від слова «вірити». Раніше це значило прохання до глави держави вірити усьому, що скаже посол. Зараз мова про зовсім іншу віру, віру у спільні цінності. І сьогодні я отримую три вірчі грамоти від новопризначених послів. Першим є пан Валерію Ківер, посол Молдови. На початку російської агресії Молдова прийняла велику кількість наших громадян, українських біженців. Наші країни єднає віра у справедливість. Я не хочу сьогодні говорити, що наші країни об'єднує лихо, бо ми знаємо, що таке окупація. Нас об'єднує щастя, бо ми знаємо, що таке свобода. Так, на шляху до неї завжди трапляються загарбники, але не такий великий ворог, як хибний страх перед ним. Ми не маємо нічого і нікого боятися. Друга вірча грамота від пана Харш Кумара Джейна, посла Індії. Наші країни об'єднує віра у волю і незалежність. І ви легко зрозумієте, що таке Україна і хто такі українці. Це влучно описують слова національного героя вашого народу Махатми Ганді. Сила у відсутності страху, а не у кількості м'язів на нашому тілі. Спочатку вони тебе не помічають, потім сміються над тобою, потім борються з тобою, а потім ти перемагаєш. Вірю, ми перемагатимемо разом. Ці слова я можу також щиро сказати пані Бріджет Брінк, послу Сполучених Штатів Америки. Наші країни об'єднує віра у свободу, віра у людину, віра у те, що світ можна і треба змінювати на краще. Ми робимо це разом. США є лідером у підтримці України, нашим великим партнером і союзником. Я впевнений, що ваша каденція лише примножить міць цього партнерства. І хочу побажати зараз всім вам стати послами своїх держав у всій Україні.
І коли онуки та правнуки будуть просити вас розповісти про часи вашої роботи тут, у вас були спогади про візити в український Донецьк, український Луганськ, українську Ялту. Пані та панове, ми, українці, віримо, що значиме мозаїчне зображення Оранти, яку ще називають непорушною стіною, захищає Київ та українську державу. Я сподіваюся, що відтепер вона захищатиме і всіх вас, як справжніх друзів України, що знаходяться поряд саме у складний час, час, коли нас хочуть знищити, переконати, що українців та України як таких ніколи не існувало і не було. Були, є і будемо. Слава Україні!